сьогоднішній програмі на вас чекає знайомство з Сергієм та Сніжаною. Брат надзвичайно ніжно, з великою любов'ю та відповідальністю ставиться до молодшої сестрички. Вони дружні і багато часу проводять разом. Але дуже важливо, щоб в їх житті з'явилися дорослі люди, які б підтримали Сергійка в його прагненні стати професійним спортсменом. А Сніжана відчула, що її любить і захищає не лише брат, а й батьки. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема розмови – дитина і кримінал. Сніжаночка, от я знаю, що ти знаєш стихотворення. Розкажеш? Это осень золотая, далит листья не сетая, золотые далит листья вам и нам и всем подряд. Так, ты листики любишь собирать? Да. Да? Уже начала? Красивые, желтые, сейчас красные есть. Еще не начинала? Так, а сегодня, когда гулять пойдешь, будешь собирать листики? Да. А, Сереженька, расскажи, пожалуйста, о себе и о Снежане. Вот какие? Ну, Сніжана любить гуляти, любить собі, їй там щось давали, ділились з нею. А сама вона може чим-то поділитися, якщо у неї, наприклад, є щось вкусне? Може. А з ким вона ділиться? З тобою, мабуть? З вузками ділиться, зі мною ділиться, так. Ну, а що ви любите вместе робити? Ми любимо гуляти вместе, бігати там, рисувати, так? Складать щось. А хто лучше рисует? Я. У тебя красивая прическа? Да. А кто тебе заплетал косички? Ольга Владимировна. Так, Ольга Владимировна, да, это воспитательница. Да. Угу. Так, у тебя есть косички, у тебя красивый свитерочек, у тебя замечательный сарафан. Наверное, ты красивая девочка. Да. Сереж, как ты думаешь, красивая Снежинка? Да. Ты ее любишь. А как ты думаешь, вот когда вы вырастешь, когда ты вырастешь, когда Снежана вырастет, вы будете дружить, да, когда будете взрослые? Конечно. А хотели бы, тебе бы хотелось, чтобы вы жили рядышком? Вот у вас будут свои семьи. Да. Будете поддерживать отношения теплые. А скажи, пожалуйста, когда ты вырастешь, ты уже думал, кем ты хочешь стать? Да. Паркуристом. Ух ты, а что ты для этого делаешь? Это же сложный вид спорта. Трюки надо делать. А ты сейчас как-то тренируешься? Да, уже натренировался 2 трюка. Ты тренируешься где-то, то есть это в школе, это с учителем? Да, с учителем. Хорошо, а ты кем хочешь стать? Актриса. Да? Актриса. А какой бы ты хотела быть актрисой? В фильмах. В фильмах, понятно. А веселых или грустных? Веселых. Веселых. А ты веселая девочка? Вітаю, шановні друзі! Програма «Шукаю батьків» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Наша постійна співрозмовниця, спеціаліст-психолог, директор центру Світлана Миколаївна Клюйко. І наша сьогоднішня тема – кримінальні нахили наших дітей. Здається, дійсно буває так, що ми вважаємо, що щось таке кримінальне, якесь правопорушення може скоїти лише дитина з неблагополучної родини. Це не так. До таких правопорушень долучаються і діти, начебто, і на перший погляд родин, в яких все добре. Чому це стається? Яка цьому причина і як цьому завадити, ми будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, дійсно, ну, вважається так, якщо крадіжка, то це зробила дитина, яка чогось недоотримує вдома, яка бачить перед своїми очима якийсь такий поганий приклад. А коли стається таке в родині, де є все,
де матеріальне благополуччя, де є нормальні стосунки між батьками та дітьми, і діти і розповідають все, і десь радяться з батьками. І тут стається ось таке, як реагувати батькам, чи можливо продовження такої ситуації, і як їй завадити, і можливо якісь є профілактичні міри цьому. Справилася в тому, що проблема профілактики злочинності, вона, скажімо так, завжди присутня, і ця проблема завжди актуальна, але на сьогодні вона має зовсім інший відтінок. Ми з вами зараз живемо в такий час, коли відбувається дуже багато реформ, відбувається дуже багато змін. Ми стаємо свідками певних історичних, скажімо так, подій. І наші діти в деякій мірі вони щось неправильно сприймають. На сьогодні відбувається реформа нашої міліції, яка перетворюється в поліцію, ну і за собою тягне ряд змін. Якось так сталося, що діти чомусь всі ці реформи сприйняли як про те, що немає міліції. Немає міліції, ніхто наказувати не буде, можна робити все, що хочеш. Можна зробити так, як я вважаю це потрібним, і нічого не буде мені, мені абсолютно нічого не буде. Ми з цим зустрілися, і ми були, скажімо так, здивовані, тому що як могло таке статися. Все рівно будуть існувати певні органи, які мають право покарання за якісь злочини. Більше того, наші діти, вони почали до всього відноситися дуже легко. Ну, подумаєш, сьогодні там у товариша я взяв мобільний телефон, там за 50 гривень. Це хіба гроші? Це не гроші. У мене вони є, і я можу хоч кожен день змінювати свій телефон. Де взявся цей телефон, це не важливо. Більше того, діти не просто зустрічаються групами, компаніями. Більше того, у них народжуються певні якісь там дії спонтанно. Я присутня при бесіді, коли міліція розмовляє з нашими дітьми і задають їм питання, як ви могли таке зробити. Чому саме так? Там вийшов п'яненький чоловік, вийшов з якогось бару або кафе, він собі спокійно йшов додому, ніхто нікого не трогав. Раптом підлітає декілька підлітків, починають його там штовхати, бити. Іноді виникають такі питання, коли маленькі, ну, скажімо так, за зростом невеликі діти, але вони дуже боляче б'ють здорових мужиків і в них забирають, що є. Ну, найчастіше це мобільний телефон, гроші, які можуть бути у чоловіка. Чому так безжалісно і як могла з'явитися така ідея? Я сама слухаю і дивуюся, як можна було в абсолютно благополучних дітей виникнути таке бажання. Ну, от просто так. Просто ми розважилися, скажімо так. Це не такі дії, це злочин, але у дітей вони сприймаються як просто розважання. І якщо йде п'яна людина, то це обов'язково погано, і це обов'язково треба над людиною зробити якісь вчинки, зробити боляче. І складається таке враження, що ми просто посміялися. Отака безпечність дітей, вона призводить до того, що в таких благополучних сім'ях може і виникнути питання скоєння злочину дитиною. І я думаю, що треба зараз нам трошки нашу профілактику правопорушень повернути в інше русло і пояснити, що діти наші грамотні, вони знають, коли наступає кримінальна відповідальність, вони знають, що за той мобільний телефон, скільки, який би він там, той нещасний телефон, за нещасний телефон мене ще можуть до суду повести, а вони не розуміють, що той нещасний телефон недорогий, як вони кажуть, якийсь там, який не користується популярністю, але щось відбувалося, що ви там когось побили, ви когось вдарили, ви нанесли, скажімо так, здоров'ю людини нанесли якусь ваду. Як можна було таке зробити? Я думаю, що необхідно в наших сім'ях оцю безпечність наших дітей, таку спокій від того, що вони не отримують покарання, що можна робити все, що хочеш, чомусь у дітей покарання асоціюється тільки з міліцією, і ніяк воно не йде
не підходиться до цього питання з іншої точки зору, що людина може в лікарні лежати, що може хворіти все життя, що ви можете наробити великої біди в цій сім'ї. Ви не вбили людину, але людина може постраждати дуже сильно. І немає такого, що є це осудливо, так? Це людський осуд, да. Він також наступає після от таких дій. Да, я думаю, що дітям треба пояснювати, і чомусь, ви знаєте, звичайна така риса характеру людини або просто ставлення пожаліти людину. Чому немає такої? Ну, вийшов чоловік випивший. Ну, це ж не обов'язково його треба бити. Розумієте? Чомусь таке звичайна жалість, співчуття до людини, воно десь у дітях ховається дуже далеко. Я думаю, що слід звернути на це увагу, тому що таке добре ставлення до людей, співчуття до людини, я думаю, що воно повинно тільки допомогти в тому, щоб не скоювалися певні злочини. Штовхнути людину, вдарити ногою, ну подумаєш, він же не помер. І нічого там додому пішов, але не подумали, що може статися. Навіть і моральна людина може дуже сильно постраждати. Я думаю, що хоча б підходити до питання профілактики правопорушень з такого боку, це вже завадить дітям виконувати якісь протиправні дії. Особливо, якщо зараз у нас дуже багато кафе, у нас і люди йдуть відпочивають, і виходять з цього кафе вже о 6-й годині вже темно на вулиці. Але це не значить, якщо людина відпочивала, то треба обов'язково її побити, щось забрати у людини. Можливо, навпаки, треба людині допомогти, навіть якщо людина в нетверезому стані. Але справа вся в тому, що діти наші просто стали безпечними. Я думаю, що треба звернути увагу на такі звичайні людські якості, і співчуття, і доброзичливість, і бажання допомогти, і бажання не зробити людині зле. Я думаю, якщо ми будемо звертати на це увагу, я думаю, у нас знову ми прийдемо до того, що наші діти не будуть скоювати таких своїх дій, які будуть вже, скажімо так, каратися законом. І виховувати потрібно саме власним прикладом, на мою думку. Дякую, Світлана Миколаївна. В сім'ї можуть бути різні стосунки. Не обов'язково вони будуть такими блакитними або ж сонячними кожного дня. Але все ж таки виховувати свою дитину і говорити кожного дня їй про те, що потрібно бути співчутливим, потрібно жаліти того, хто слабший. А крім того, що говорити, ще й самим робити так, щоб дитина бачила, мій батько, моя мама роблять так. Вони допомагають тим, хто слабший, вони допомагають, віддають часточку своєї душі, своєї доброти тій людині, яка поруч, яка потребує допомоги. І тоді, дійсно, якщо дитина буде кожного дня, або через день, або просто час від часу бачити таке ставлення до сторонніх людей, не до своїх родичей, це взагалі-то не обговорюється, дійсно, їх потрібно любити, якими б вони не були, а до сторонніх людей, до сусідів, до людей на вулиці, вона також буде наслідувати це і вирости хорошою, доброю, співчутливою людиною. І в вашій сім'ї буде радість і щастя, і ви будете радіти за те, що саме ваша дитина стала такою з вашою допомогою. Я ж прощаюся з вами. До наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.